Готуючи остаточний перелік, топонімічна комісія розглянула понад 200 назв вулиць та інших об'єктів Миколаєва, розповів голова комісії Олександр Тригуб. Крім вимог законів про декомунізацію та деколонізацію, йдеться про виправлення помилок у назвах. Рекомендації будуть винесені на громадське обговорення, каже головний архітектор міста Євген Поляков. Для того, щоб провести якісно таке обговорення, потрібно зробити це у паперовому вигляді, щоб будь-яка людина могла залишити свою заявку щодо певного вибору назви об'єктів, які будуть запропоновані в переліку, які будуть містити рекомендації комісії і інші альтернативні назви, які попередньо до цього збиралися під час опитувань. І паралельно організувати процес електронного опитування, щоб кожен мешканець Миколаєва, незалежно від того, де він знаходиться, але зареєстрований в Миколаєві, міг залишити свій відгук і своє бачення до тих чи інших назв. Наразі, розповів Євген Поляков, положення щодо організації електронного голосування готує відділ стандартизації та впровадження електронного врядування міськради. Онлайн-опитування, каже головний архітектор міста, триватиме не менше місяця, щоб отримати максимум думок миколаївців. Міський голова Олександр Сінкевич під час відеоспілкування з містянами в соцмережах 30 січня сказав, що електронне голосування буде запущене протягом найближчого місяця. Люди зможуть залогінитись через Дію, через Bank ID, підтвердивши, що вони з Миколаєва, і зможуть проголосувати за ті назви, які або вибрала комісія, або надались громадськими організаціями, представниками, об'єднаннями. І після цього ця інформація зайде в сесійний зал для того, щоб всі могли проголосувати депутати і вибрати, які вулиці будуть називатися і перейменуватися в місті Миколаєві. Згідно із законом про деколонізацію, його зміст стисло викладений на сайті Українського інституту національної пам'яті, міська рада мала б розглянути пропозиції щодо перейменування до 27 січня 2024 року. У наступні три місяці такі повноваження має міський голова. З 27 квітня – керівник обласної військової адміністрації. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.